храм Святого Миколая Чудотворця у центрі села Данилово, що на Хущині. Пам'ятка архітектури розташована на конусоподібному пагорбі, заснована 14 травня 240 років тому. Про що і свідчать надписи над вхідними дверима. З букви А починається церква, дня якого і так пішло, перша буква А, то одиниця. Так написано, 977, видите? Церква двозрубна в стилі мармарошської готики. Її звели без використання цвяхів, а стіни були вкриті розписами німецького художника Корнмайера. Відомо, що до 1920 року тут правив службу отець Азарій. Однак, як і інших греко-католиків, церкву переслідували. Той священник, Озурій, його забрали з його ризу і гнали їх долу, управляли їх гет, щоб йшли гет, щоб була лише одна православна церква. Дуже страшно, закрили тюрму наших священників, теж був закритий, у 11 дітей його забрали в тюрмі. Після Другої світової війни храм закрили, після того тут жили вівці. З того часу вдалося зберегти дуже мало ікон. Церква користається знову на молитву. Є тут чудові дзвони, на яких дзвонять і наші брати православні, які мають побудувану церкву долі під горою. Ця Данилівська церква є одна з найкращих, можемо казати, дуже специфічна є та вежа Торунь. Тепер місцеві віряни щасливі, що можуть вільно відвідувати її. Я сюди ходжу, я сюди прихожанка, я ходжу, але я не часто, я коли маю часу. 2011 року в церкві провели реставраційні роботи, а через рік реставрували і дзвіницю. Єдине, на що не вистачає фінансування, так це підхід до пам'ятки архітектури. Тут доволі вузенький та крутий шлях, аби піднятися до церкви. Тут можна зробити, розширити трошки доріжки, зробити поручні, зробити доріжки у цьому цілісній смузі, де можна зробити лавочки. Коли ми робили капітальний ремонт у 2011-2012 році, я ніколи не думав, що у 2019 році ми будемо мати таку саму ситуацію з фінансуванням, як у 2011 році. Я думав, що дай подальші роки буде краще, і ми не будемо мати тих проблем, які ми зараз маємо. Також ще залишається обробити дах протипожежною речовиною, адже наявна вже втратила свої властивості. Попри ці нюанси, церква зберегла свою автентичність і її часто відвідують туристи.